Я зроблю, скажу, заслугу загальний відео затвердити документацію. А, є. Що в мене зробити? З безконтактним термометром при вході в будівлю нацгвардійці стоять з 8 ранку, перевіряють без винятку усіх. Як ставитися до таких мір? Дуже позитивно ставлюсь. Це необхідно, це на часі, щоб не розганяти такі настрої негативні. Закон є закон, треба його поважати. І у вас така маска, я бачу, це ще разом, щоб і в очі не попали. Ну так, так. Це ви самі такі зробили? Придбав. Вже такі прям продають? Так, зараз ви знаєте, який в нас люд підприємницький. Вироблять, що хоче. Як ви ставитесь до того, що такі міри захисту запроваджують? Позитивно ставлюсь. Так і треба робити, тому що нація має бути здорова. Скільки разів ви вже проходили і вам перевіряли? Зранку і от зараз іду з казначейства і перевірили 2 рази. З 8 ранку до 1 години дня нацгвардійці обстежили 300 людей. До будівлі пропустили усіх. Тих же, у кого температура тіла становитиме вище 37,5 градусів, ізолюють в спеціальній кімнаті, яку також облаштували при вході в будівлю. Ми їх будемо спочатку ізолювати, проводити їхній первинний огляд і з ними проводити роботу, щоб люди орієнтувалися. Тому що зараз, крім коронавірусу, також є і спалах грипу, різних простудних захворювань, щоб вони орієнтувалися в тому, яка допомога їм буде надана і що це не являється вже причиною для паніки. Температурний скринінг робитимуть, доки триватиме карантин через поширення коронавірусу. Проблема з коронавірусом набуває дійсно великих проблемних масштабів і в нашій державі. Тому ми, як приклад, хочемо показати для всіх керівників підприємств і приватного бізнесу, і інших форм власності, що керівництво повинно дбати про своїх людей, які працюють на підприємстві. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.